Мої вітання, шановне панство, ви на каналі AutoZvucua. І сьогодні у нас на огляді будуть LED-лампи від бренду M-LUX з колірною температурою 4300 Кельвін. Лампи відносяться до лінійки Silver Line, і ми вже з ними знайомились, але ваш четвертому цоколі. Сьогодні ми їх протестуємо в цоколі H7 і одразу в лінзованій оптиці, для того, щоб у вас було більше уявлень про дані лампи. Якщо вам цікаво, як вони працюють в четвертому цоколі в рефлекторній оптиці, то можете пошукати це відео на нашому каналі. В даному відео ми все ж таки сфокусуємось вже на аж сьомих лампах і лінзі. Дані лампи мають досить компактну будову і вбудований драйвер, що частіше за все свідчить про невисоку потужність. Хоча, з іншої сторони, в нас тут активна система охолодження, відповідно, потужність має бути як мінімум більше 20 Вт. І також є ось такий момент: відкритий торець, тут видно такі мідні підкладочки під світлодіоди, які зазвичай також застосовують для покращення теплообміну. Тобто, все ж таки, якісь тут показники потужності мають бути, але. Будований драйвер, якби нам натякає на те, що це лампи все ж таки не надпотужні, які там мають потужність, наприклад, там 50, 60, 70 Вт ватт тощо. Якісь інноваційні, цікаві, конструктивні рішення у даних ламп, на жаль, відсутні. І навпаки, наприклад, цоколь тут штампований сталевий і фіксується він. Просто на лампі за допомогою двох силіконових ущільнювачів. Звісно, ці ущільнювачі з часом будуть трішки зсихатись, відповідно, цоколь буде вже фіксуватись не так надійно. Він навіть у нових ламп, можна сказати, Трішки люфтить. Якщо ці лампи трішки там поперегріваються, поперехолоджуються взимку, я думаю, силикон взагалі втратить свою пружність, і тут в нас з'явиться певний люфт. З плюсів можна хіба що зауважити на додатковій ізоляції, яка вкриває в нас дріт, який йде безпосередньо до під'єднання до бортової мережі авто. Тобто, в принципі, ми маємо справу з стандартними LED-лампами, у яких Деякі конструктивні рішення відносяться до бюджетного сегменту. Але головна особливість цих ламп це кольорна температура 4300 Кельвін. Таких LED-ламп дуже мало. І зараз ми перевіримо, чи дійсно ці заявлені виробником кельвіни відповідають дійсності. Після тесту на сферичному фотометрі ми отримали наступні цифри і результати. При напрузі 13,78 В лампи споживають майже 2,3 А. Потужність. 31,5 Вт. Світловий поток 2230 кельвін, ефективність 70 Вт. Колірна температура дійсно схожа на заявлену 4054 кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі в нас трішки змінився струм. Ну, в принципі, не суттєво. Там змінився він буквально. В якихось сотих або тисячних ампер. Потужність впала на 1 Вт, світловий поток 1997 люмен, ефективність 65 люмен Вт і кольорна температура трішки підросла до відмітки 4137 кельвін. Тобто, по факту, кольорна температура навіть трішки менша, ніж заявляє виробник. Зазвичай буває навпаки, пишуть 4300, отримуємо 5. А тут написали 4300, отримали 4150. Тобто, в принципі, можна говорити про те, що це ну, такі. Досить жовті LED-лампи, які ви шукали. І в них, до речі, і непоганий світловий поток, майже 2000 люмен. Зараз ми подивимось, як цей світловий поток буде працювати в лінзованій оптиці від реномигану. Що стосується світлотіньової межі, ну, тут завдяки лінзі все чудово і прекрасно, багато говорити тут немає жодного сенсу. Лінза зробила, в принципі, всю брудну роботу, і тепер ми отримали. Ідеальну геометрію світло-тіньової межі. По світловій плямі є зауваження, в правій нижній частині трішки така затемнена пляма, але це, в принципі, нормально. На всіх лампах в цій фарі ми маємо пляму в цьому місці. І, до речі, коли ми тестували ксенон, то ця пляма була вдвічі більшою. Тобто з LED-лампами пляма стала меншою, і, звісно, можна сказати, що. LED-лампи в цій лінзі саме щодо форми світлової плями, працюють краще. Тепер можемо ще взяти, подивитись на чорно-білий знімок і на контрасті побачити, де в світловій плямі найбільше зосереджено світло, де менше, і також на контрасті ми побачимо, що вище лінії термінатора в нас відсутні якісь світлові плями, засвіти, тощо все, що може сліпити зустрічних водіїв. Ну і тепер можемо переходити до замірів за допомогою люксметра. На найяскравішому місці біля контрольної точки 1, ми маємо 1110 люкс. Точка 2 500 люкс. Точка 3 700 люкс. Точка 4 880 люкс. Точка 5: це у нас умовно тут водій зустрічного авто, 20 люкс. І точка 6 підсвітка узбіччя 488 люкс. Вище світлотіньової межі на 30 см вище лінії термінатора, як ми бачимо, освітленість тримається в межах від 20 до 30 люкс. Додатково відсутність засліплюючих факторів ми можемо побачити по наступному спостереженню. Зараз я стою навпроти фари на дистанції 4 метри, чітко навпроти неї. Лінія термінатора ділить мій тулуб на дві частини. Нижня добре освітлюється, як той має бути, а верхня повністю знаходиться в тіні. Тут ніде в зоні мого обличчя ми не бачимо ніяких паразитних засвітів, не бачимо світла. Відповідно, сліпити ці лампи не можуть. Тепер можемо зробити невеличке порівняння, і в першу чергу, звісно, порівняємо дані лампи з звичайними галогенками, які також світять жовтим світлом. Ну але в галогенки, якщо бути точним, кольорна температура 3800, а у LED-ламп від M-LUX 4,137. Тобто галогенки ще трішки жовтіші. Але як ми бачимо, галогенки в нас програють по яскравості у всіх контрольних. Точках і програють ну, суттєво. Якщо говорити про контрольну точку 1, то тут різниця, можна сказати, там приблизно десь 300-350 люкс. А ось вже в контрольних точках там, 2, 3 і 4 ми бачимо, що led лампи світять в два, а то й в три рази яскравіше. Якщо подивитись на контрольну точку 4, тобто це. Точка, яка ближче до автомобіля знаходиться, тут ми бачимо, що LED-лампи світять, можливо, навіть в 4-4,5 рази яскравіше. Тобто, все ж таки, у LED-ламп світло розповсюджується по світловій плямі рівномірніше і світло. Яскравіше заповнює світлову пляму світлом, тому з LED лампами освітленість буде краще. Що стосується якості світла або відсутності засліплюючого фактору, ну, можемо подивитися на контрольну точку 5. Умовно, це водій зустрічного авто з галогенками 11,5 люкс, у LED-ламп 20 люкс на дистанції 4 метри в закритому. Просторі. На дорозі, коли у нас збільшується дистанція і також присутнє ще додаткове освітлення, ось ці 20 люкс або 11,5 люкс будуть просто губитись серед інших більш яскравих джерел світла. Тому, в принципі, тут взагалі можна на ці показники не зважати. І нарешті точка 6: це підсвітка узбіччя. Тут ми бачимо, що LED-лампи світять на 488 люкс, а галогенки на 285. Тобто led лампи вдвічі краще і яскравіше освітлюють узбіччя, відповідно, краще будуть помітні пішоходи, дорожні знаки або інші якісь там перешкоди, небезпеки, які можуть бути на узбіччі. Також можемо додати до цього порівняння LED-лампи від Ideal моделі F19, які ми також протестували в лінзі. І ось цих ламп ми вже бачимо показники набагато вищі і кращі, ніж. У EMLux. Хоча і світловий поток у Ideal був не 2000, як у MLux, а 2753. Тобто світловий поток вище. І тому, відповідно, ми отримуємо ще кращу освітленість. Ну і це не дивно, бо у ламп Ideal в нас колірна температура 6700 кельвін. Якби кольорна температура не впливає на яскравість ламп, але. Коли ми на світлодіод наносимо шар люмінофору для того, щоб змінити спектр світла з блакитного до жовтого, ми крадемо світловий поток. Відповідно, у лампи Млюк світловий поток вкрали двічі. Спочатку, коли наносили люмінофор для того, щоб змусити їх світити жовтим світлом, а потім другий раз світловий поток вже вкрала безпосередньо лінза фари. Ну і... Ще одні LED-лампи, які ми нещодавно тестували, це LED-лампи OLED Серії X, LED-лампи, які розроблені спеціально для лінзованої оптики, з врахуванням того, що лінза краде світловий поток. Тут ми бачимо в контрольній точці 1 освітленість ну, в три рази, майже там 2,5-3 три рази більше, ніж у ламп M-LUX. Тобто, ось ці лампи у нас поки що. По тестам саме в лінзі займають лідируючу позицію. В порівнянні ми показали вам. Одні з найкращих LED ламп, які за час наших тестів в лінзі показали найкращі результати, але були і такі, які світили ще гірше, ніж ці лампи з показником там 500 і 700 люкс. Тобто, в даному випадку цей показник там 1100 люкс це досить непоганий результат. Якщо ми говоримо про встановлення LED ламп в штатну лінзу розраховано під галоген. І до того ж тут. Жовтий колір світла, а таких ламп взагалі дуже мало. Тому, в принципі, можна сказати, що світять вони посередньо, і в принципі це може бути золотою серединою між колірною температурою і яскравістю. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!